Добрий вечір. До вашої уваги інформаційний підсумок дня від кореспондентів ЧСН. Дякую, що з нами. Із вітерцем сільський лікар Грушківки добиратиметься до хворих на скутері. День знань. На Черкащині перший дзвоник пролунав для 112 школярів. Починаю на позитиві. Городина вродила. Аграрії Черкащини зібрали понад 100 тисяч тонн овочів. Аграрії Черкащини зібрали понад 100 тисяч тонн овочів. Це на 20% більше, ніж торік. Найбільше моркви, баклажанів, огірків, томатів і часнику зібрали у Чорнобаївському та Золотоніському районах. Також цього року аграрії області викупали більше картоплі. На сьогодні її зібрано 500 тисяч тонн. Минулого року було лише 370. І ще у садах Черкащини достигають яблука і груші. Врожай цих фруктів, за підрахунками, буде 10 тисяч тонн. Кардіограф, медичне обладнання та скутер отримав фельдшерсько-акушерський пункт села Грушківка, що на Кам'янщині. Єдиному тутішньому фельдшеру цей вид транспорту вручив головний лікар Черкаського обласного онкологічного диспансеру Віктор Парамонов. Він переконаний, впроваджувати європейські стандарти в медицині потрібно саме із периферійних закладів. Село Грушківка розкинулось на майже 66 квадратних кілометрів. Тисячу жителів села обслуговує один ФАП. Його завідувач Самбур Людмила, аби відвідати бодай 2-3 пацієнтів на день, змушена пішки долати величезні відстані від одного кутка села до іншого. Тому подарованого скутеру зраділа. Транспорту не було, коли може чоловік допоможе, а так зазвичай самостійно. Багато діток, багато рожениць, до яких потрібно ходити, відвідувати їх. Завдяки скутеру, переконана лікарка, вона більш оперативно добиратиметься до хворих. Жінка відразу береться випробувати транспорт. Щоправда, не без остраху. Не менш корисними для роботи ФАПу стануть і інші подарунки. Різноманітне медичне приладдя, ваги для немовлят, інгалятор та кардіограф. Раніше, аби обстежити серце, місцеві були змушені їздити до райлікарні. Першим випробувати кардіограф погодився сільський голова Грушківки Іван Темний. Це буде дуже зручно. Не треба нікуди їхати, нікуди не стоять якихось чередях, десь записуватися, чи хоч і щось і кажуть там через інтернет, можна через щось записатися. А тут прийшов собі в ФАП, треба зробити кардіограму, будь ласка, підійшов до завідуючого чи до працівника, тобі зробили, і ти вже свободний, можеш вертатися додому, робити свої справи, не треба тратити цілий день на те, щоб зробити цю процедуру. Я думаю, це дуже зручно для людей. Саме цю мету і переслідував депутат облради від цього округу Віктор Парамонов. Він давно опікується осучасненням медицини заради покращення послуг. Переконаний, починати робити це потрібно саме з первинних ланок. В країнах Європи 80% медичної допомоги починається і завершується на цьому рівні. Тому що вони добре оснащені, добре навчені, це не просто приміщення. І тому просто говорити, що давайте перенесемо всі проблеми медицини на 80% на первинну ланку, коли вона не наповнена змістом, не можна. В області 600 ФАПів. Віктор Парамонов впевнений, незабаром спільними зусиллями депутатського корпусу, місцевої влади та спонсорів вдасться їх оснастити усім необхідним. Буквально недавно ми з ним на днях бачилися в Черкасах перед сесією. Також він обіцяв, що приїде на найближчий час до нас мамограф для, опять же ж, своєчасного виявлення пухлину у жінок. Ну, все-таки будемо надіятися, що ці машини прийдуть в холосту, і ми цього не виявимо. Загалом хочеться подякувати Віктору Володимировичу за такі часті візити до нас. Самі бачите, він приїжджає завжди на свій округ, не з пустими руками. Вже за тиждень у Грушківці проведуть інтернет із доступом Wi-Fi. Це зробить місцевих більш мобільними і дозволить не почувати себе відрізаними від світу. Наталія Кулик, Олександр Швець, Черкаська служба новин. Вишиванки, квіти і гарний настрій. В усіх школах України пролунав перший дзвоник. На Черкащині він покликав на навчання понад 112 тисяч школярів. Із них 12 тисяч – першокласників. У Черкаському фізико-математичному ліцеї за шкільні парти сіли 340 ліцеїстів.
Цей черкаський навчальний заклад відомий далеко за межами обласного центру. За підсумками результатів зовнішнього незалежного оцінювання, він традиційно входить до першої п'ятірки в Україні з профільних предметів. Лише у минулому навчальному році учні ліцею вибороли 177 нагород на різних олімпіадах і змаганнях – від міських до міжнародних. Особливість Фімлі в тому, що тут немає першачків, але є нульовачки. Цьогоріч це два нульові класи, де почнуть здобувати знання найбільш здібні до точних наук школярі з усього міста. Директор Фімлі Іван Іванович Плющай у вітальному слові наголосив на тому, що у Фімлі сповідують вічні цінності, які не підлягають ніяким реформаціям. І найперша мета, яку ставить очолюваний ним навчальний заклад – це навчити дітей думати, працювати і жити власним розумом. Ми сподіваємося, що наші випускники, вони складуть певний такий осередок, навколо якого, значить, щось буде позитивне створюватися. Вони вчаться бути організаторами, вони вчаться налагоджувати інтелектуальну співпрацю, роботу. Тобто, значить, вони вчаться бути активними членами нашого суспільства. Старші ліцеїсти, переповнені враженнями і планами, цитують Черчилля, вручаючи символічний ключ від знань нульовачкам. Молодші схвильовано спостерігають за дійством. Всі разом вони – дружна родина, майбутнє української держави. Починаю на позитиві, маю задачу якісь здобутки принести, якісь медалі до школи, вивчити багато чого нового. Мені, звичайно, дуже важко вчитися, особливо згадую безсонні ночі, коли робила домашні завдання та готувалася до олімпіад. Але все ж таки я здобуваю тут знання і я тепер, як це сказати, я навчилася вчитися. 2016-2017 навчальний рік вже багатий на сюрпризи і приємні несподіванки. Чи не вперше за багато років тут отримали фінансову допомогу від міської влади на ремонтні роботи. Кредитна спілка «Кредит Союз» подарувала закладу інтерактивну дошку, вирішивши, що саме тут її потенціал використають на 100%. Ми вважаємо, що ми маємо допомагати таким дітям. Наші діти – це наше майбутнє, і наша держава залежить від того, як вони будуть вчитися, і як вони потім будуть будувати наше майбутнє. І саме тому Фімлі ми подарували цю дошку, і сподіваємося, що вона буде використана на користь всім, і дітям, і вчителям, і навчальному процесу. Окрім серйозного підходу до опанування точних наук, на ліцеїстів чекають і традиційні шкільні розваги – вечорниці, козацькі забави, брейн-ринги. Тож успішного року і нових перемог і здобутків і вчителям, і учням. Валентина Робцун, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Сьогодні свято першого дзвоника відбулось не лише у школах, а й в Черкаському обласному онкологічному диспансері. Там для дітвори створили спеціальний навчальний клас. Освіту здобуватимуть школярі за індивідуальним планом і лише із дозволу лікарів. У новенькому класі навчатимуться три школярі – першого, другого та п'ятого класу. Необхідність створення навчального приміщення існувала давно. Це пов'язано як зі специфікою лікування дітлахів, так і з психологічною адаптацією пацієнта після виписки. Дитина знаходиться у нас довготривалий час, рік, іноді два. Далі вони вертаються до свого звичайного життя, до своїх товаришів і отримують повторно, тому що першу психічну травму вони отримують тут, із-за тяжкого захворювання, тяжкого лікування. Далі вони вертаються в свій клас і не попадають в свій клас, тому що відстали на цілий рік. З травня спеціалісти управління освіти вивчали нормативну базу, нині виробили принципову схему навчання дітей на базі лікувального центру. Приміщення перевірили, усім нормам відповідає, до навчального процесу готове. Навчальну кімнату облаштували за рахунок Черкаського обласного онкологічного диспансеру. Лікувальний центр консультувався щодо зональності самої кімнати. Ми зустрілися, порозмовляли, і вони дуже швидко все молодці зробили. Ми заглянули в кімнату, кімната чудова, світла, прекрасна, з новими меблями, комп'ютеризована. Незалежно від місця проживання, школярів навчатимуть вчителі 7-ї загальноосвітньої школи Черкас. Підручниками, зошитами і канцелярськими товарами школа забезпечує. Подібний проект вже реалізували у Запоріжжі. Всі дітки будуть навчатися за індивідуальною формою навчання і згідно положення визначена кількість годин. Діти початкової школи – це 5 годин на тиждень, діти старшої 5 класу – 8 годин на тиждень. Першокласник Ігор про школу мріяв, та тяжка хвороба стала на заваді здобуттю знань. Сьогодні його мрія стала реальністю. Тут
тобі інтересно якось писати, читати. Лада пішла у другий клас. Дівчинка найбільше сумує за однокласниками. Я дуже рада, що я в школі і не відстану від свого класу. П'ятикласниця Альона старту навчання теж зраділа, адже тепер вона зможе вивчати математику, її улюблений предмет. Я дуже сумувала за школою, я дуже рада, що в мене будуть уроки, я дуже рада, що повернулася в школу. Кожен зі школярів навчатиметься окремо і лише з дозволу лікаря. Юлія Наровкова, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. У другій частині випуску розкажемо ось про що. Дизайнерський підхід. Який вигляд матиме Черкаський літній кінотеатр? Відвідувачі парку, дивлячись на ці 6 проєктів, можуть віддавати свої голоса. Як пасічник у 5-му поколінні продуктами бджільництва гіпертонію лікує? Використовує, випробовує спочатку на собі і на мені, а потім пропонує людям. У Балаклеї на Смілянщині лісоруб помер від укусів шершнів. Чоловік у складі бригади працював на лісоповалі. У дуплі одного з повалених дерев було гніздо шершнів. Розлючені комахи відразу атакували усіх, хто був поруч. Та найбільше дісталось 31-річному чоловіку. Він намагався втекти, проте від численної кількості укусів в область голови і шиї втратив свідомість. Чоловік помер в автомобілі дорогою до найближчої амбулаторії. А от у Горонимівці вночі шершень покусав жінку через сильну алергічну реакцію. Їй довелось викликати швидку. Потерпілу доставили у 3-ю міську лікарню. Виявляється, в будинку, де живе жінка, було гніздо цих агресивних комах. Триває період підготовки до зимівлі, і усі вони намагаються якнайбільше зробити запас, і відповідно вони будуть до останнього захищати те, що вже зібрано. Ну, в даному випадку це було дупло дерева, але шершні можуть бути будь-де. Під час проведення кровельних робіт можемо на них натрапити. Можемо натрапити під час збору ягод, грибів. Тому хотілося б звернутися до черкащан, бути дуже уважними. 37 архітекторів із 25 країн світу взяли участь у міжнародному конкурсі по відродженню Черкаського літнього кінотеатру, що знаходиться у парку «Сосновий бір». Журі визначило 6 найкращих проєктів. Переможця серед них оберуть самі черкасці. Нині ці роботи виставлено на громадське обговорення та голосування. Більше розповість Наталя Кулик. Ідея реконструкції літнього кінотеатру виникла в двох студенток – учасниць некомерційної організації «Промолодь». У 2015-му вони разом з дирекцією парків провели низку заходів, спрямованих на збір коштів для відновлення літнього кінотеатру. Грошей зібрали небагато – трохи більше $1000. Для реконструкції цього замало, кажуть організатори. Тому було вирішено провести міжнародний конкурс архітектурних проєктів. А зібрані гроші направили в призовий фонд конкурсу. Зареєструвалися більше 800 архітекторів з усього світу, роботи подали 37 архітекторів. Ну, не тільки архітекторів, там майже всі роботи подавалися командами. Тобто це не те, що там одна людина працювала, подавалися командами. Зараз відбувається до 15 вересня голосування, воно відбувається онлайн на сайті «Промолоді» громадської організації, яка цим всім керує цим процесом. Голосування за проекти буде відбуватися наживо і проходитиме в 2 етапи, переважно під час масових міських подій, аби долучилося якомога більше людей. Перше голосування відбулося 24 серпня в День Незалежності в Долині Троянд. Друге планується на 4 вересня в парку «Сосновий бір» на фестивалі, який організовує IT-спільнота «Черкас». Стенди з інформацією та фотографіями проєктів будуть розміщені біля кінотеатру. Відвідувачі парку, дивлячись на ці 6 проєктів, можуть віддавати свої голоса шляхом зайти треба на сайт «Промолодь» і там же перейти за посиланням на онлайн-голосування. Так само на цих вихідних «Промолодь» буде проводити тут акцію по голосуванню, і відвідувачі зможуть шляхом вибору проєкту, який їм сподобався, проголосувати. Координатори заходу закликають черкащан долучитися до конкурсу, переглянути проєкти та проголосувати. Парк є пам'яткою національного масштабу і національного значення, і рішення по ньому, по якоїсь серйозній реконструкції, приймається на рівні міністерства. Відповідно, все буде дуже сильно залежати від цього. Ну і плюс, звичайно, це фінансування. Ми розуміємо чітко, що це серйозні вливання капіталу. І велике питання, наскільки дирекція парків зможе пролобіювати це питання і щоб були ці кошти виділені з міського бюджету.
Наталія Кулик, Яна Лимаренко, Олександр Костирко, Максим Драбінога. Черкаська служба новин. Аграрії Черкащини зібрали понад 100 тисяч тонн овочів. Це на 20% більше, ніж торік. Найбільше моркви, баклажанів, огірків, томатів і часнику зібрали у Чорнобаївському та Золотоніському районах. Також цього року аграрії області викупали більше картоплі. На сьогодні її зібрано 500 тисяч тонн. Минулого року було лише 370. І ще у садах Черкащини достигають яблука і груші. Врожай цих фруктів, за підрахунками, буде 10 тисяч тонн. Ігор Висоцький із Білозір'я – пасічник у п'ятому поколінні. Але серйозно зайнявся цією справою лише після того, як з допомогою продуктів бджільництва здолав гіпертонію. Тепер чоловік має власну пасіку і продуктами бджільництва лікує усіх охочих. Молодець. Душі відкрий, водичку, хай біжить. Веселий, а пасіка? Ігор Висоцький переїхав з родиною на Черкащину з Чернігівщини після аварії на Чорнобильській АЕС. Колись він важив більше 100 кілограмів і мав чимало проблем зі здоров'ям, найбільша з яких – гіпертонія. Тож жодного разу не обходився без крапельниць. Та після розмови із 75-річним дідом-пасічником, який мав відмінне здоров'я, вирішив перейняти родинну справу. І мені стало соромно, да, що мені було там скільки років, 50 неповних, мабуть, я вже мав отакий живіт, лишню вагу, мене було 106 кілограмів, от зараз, до речі, 87-88. Нині Ігор Іванович з родиною пасічникує. Дружина у минулому медсестра-реаніматолог, тепер приватний підприємець, але в усьому підтримує чоловіка. Онуки Мирон і Микита теж вчаться родинній справі. Для них дідусь зробив спеціального дитячого вулика. Вау, да. Доставай рамочку. Інженер за фахом Ігор Іванович до всього підходить раціонально. Визначає причини та знаходить шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми. Він без кінця навчається в цьому напрямку. Він у нас дуже багато книг, дуже багато в інтернеті він це вивчає, їздить на ці курси. Він поглиблюється в цьому напрямку, оскільки я навіть не встигаю так цим займатися і поглиблюватись, бо в мене маса інших справ. Це його справа, його хобі. Використовує, випробовує спочатку на собі і на мені, а потім пропонує людям. У господарстві зробив навіть вітровий генератор для економії електроенергії. Визначивши, що бджоли п'ють лише якісну воду, переробив удома свердловину. Для перевезень вуликів у сезон придбав старенького автобуса. Аби допомагати людям відновлювати здоров'я, обладнав спеціальну кімнату-будиночок з лікувальними вуликами. Популяризує усе, що пов'язане з бджільництвом. Годинами може розповідати про користь різних продуктів бджільництва. І має створити центр православного здоров'я. Бо змалечку перейняв від бабусі потяг до духовності. Було б дуже добре, якби наша влада повернулася лицем до оздоровлення людей і розробили програму оздоровлення нації. Галина Компанієць, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. Ми розповіли все, що запланували. Далі новини спорту. Залишайтесь з нами. Вітаю всіх любителів спорту. Свіжу добірку спортивної інформації пропонуємо до вашої уваги. Триває чемпіонат Черкаської області з футболу. Днями у низці районів відбулися матчі 15-го туру аматорської першості. Так, цього тижня перемагали фаворити. У золотоноші лідер чемпіонату ЛНЗ «Лебедин» переграв «Спартак» із рахунком 3-0. У дермі Убанщини УТК «Ятрань» взяла гору над «Базисом» 2-1. А «Умань-Фермаш» не залишив шансів «Авангарду» 5-0. Адрабівський «Альтаїр» розтрощив «Олімп» із рахунком 6-1. Після 15-го туру боротьба за нагороди чемпіонату загострюється. Лідирує ЛНЗ, в активі якого 33 очка. На один бал менше – ВТК, а третю позицію утримує «Умань-Фермаш», в якого 28 очок. Цієї суботи відбудеться 16-й тур чемпіонату. Не просто було грати в першому таймі «Спартак». В принципі, непогано оборонялася, всією командою сіли в оборону і було дуже непросто пробитися через них. Ну і в першому таймі непоганий бій дали.
Ну, а вже в другому таймі, мабуть, втома далися знаки їм, посипалися трішки. Ну, на мою думку, ми були сильніші. А тим часом Артем Добик вже полишив табір збірної України. 19-річний вихованець черкаського футболу серед перших гравців, який відсіяв тренерський штаб. Окрім Добика, це ще четверо вихованців, зокрема Сергій Рибалка, Микола Морозюк, Роман Безус та Владлен Юрченко. Проте залишається у складі смілянський півзахисник Іван Петряк. А загалом у таборі національної команди поки 26 футболістів. Фінішувало літо, а із ним літній мініфутбол. Чемпіонат міста з цього виду спорту провели у двох лігах. Змагання тривали протягом 3 місяців, розіграли медалі і в першій лізі. На вирішальний матч завітала Олена Нечитайло. Вона і знає, хто здобув звання чемпіона. 12 команд та запекла боротьба протягом усього турніру. Чемпіонат міста з мініфутболу серед команд першої ліги цьогоріч вийшов на новий рівень. З кожною грою гравці набирались досвіду та прогресували. Цього року турнір вразив своєю масштабністю, адже у змаганнях взяло участь більше команд. Спортсмени грали між собою за коловою системою. Завдяки цьому вони мали змогу награтися та набратись досвіду. Організатори зазначають, що турнір пройшов вдало. Перша ліга була дуже непередбачуваною. В кожній грі ми дивилися, була конкуренція, запекла боротьба. Навіть якщо по ходу турніру ми дивилися, грала команда, яка займала перше місце, вона могла програти аутсайдеру. Тобто в першій лізі було набагато більше саме цікавих ігор. Я тому дуже радий, що ми досягли такого результату. У трійці лідерів цього року опинились «Арка», «Карбон» та «Авангард». У фінальному матчі грали «Арка» та «Авангард». Протягом змагань ці команди не відпускали одне одну в турнірній таблиці. Так і в цьому матчі футзалісти продемонстрували запеклу боротьбу. Лише в кінці першого тайму гравці «Арки» відкрили рахунок. І одразу дали зрозуміти, що не віддадуть бажану перемогу. Команда повела у матчі з рахунком 3-0. «Авангард» зміг лише раз вразити ворота суперника. У підсумку 4-1 «Арка» переможець літньої ліги чемпіонату міста. Це була, можна сказати, найважливіша гра в нашому турнірі, тому що треба було здобувати перемогу, аби займати перше місце. І команда дуже постаралася, щоб результат став позитивним, і ми здобули перемогу. Це неймовірні емоції, дуже всі раді, дуже чекали нарешті виграти цей турнір, і вдалося, все чудово вдалося. Золоті медалі чемпіонату в активі гравців «Арки», другу сходинку посіли футболісти «Карбону». Бронзу цього року завоювала команда «Іскра». Цьогоріч кращим гравцем став Олексій Капінос, а кращим воротарем турніру відзначили Євгена Стеценка, а найкращий бомбардир – Віталій Стрижак з «Єдності». Ну, скажу відверто, хлопці до цього йшли і вони повинні були перемогти, тому що фактично 3 місяці вони грали, демонстрували досить сильний командний футбол і вони заслужили цей результат – стати переможцями. Планово організаторів провести зимову лігу. Вже зараз заявили, що мало команд і, можливо, чемпіонат пройде у 3 лігах. Олена Нечитайло, Олександр Швед, ЧСН Спорт. Умицькі боксери з призами всеукраїнських змагань. 3 золота і 3 бронзи привезли спортсмени області із всеукраїнського турніру «Азовець», який днями фінішував у селищі Кирилівка Запорізької області. У підсумку золоті медалі здобули Ігор Корнієв, Олександр Сич та Дмитро Колісніченко, а бронзові нагороди в активі Михайла Кондратюка, Кирила Величка та Назара Смілянця. Це перші медалі спортсменів з Умані у новому сезоні. Ось такі новини спорту. Наша редакція вже готує випуск новин. До побачення і гарного вам вечора.